На Луганщині українські військові збили російські гелікоптерми-8. Про це повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. З інформацією генерал-полковника, українські військові з 25-ї окремої повітряно-десантної бригади вразили російські гелікоптерми-8 на Луганщині. У відео, яке було опубліковане, аеророзвідники з України зафіксували місце падіння гелікоптера та горіння його уламків. Наразі немає інформації про втрату екіпажу цього гелікоптера. Точне місце приземлення російського ми 8 було визначено геолокацією, розташоване східніше від населеного пункту Райгородок в Луганській області. Це падіння сталося на відстані понад 5 кілометрів від лінії бойового зіткнення, що суттєво перевищує максимальну дальність, на яку зазвичай розраховані переносні зенітні комплекси. Важко сказати, з якою метою гелікоптер перебував у цій прифронтовій зоні. Протиросійська військова авіація періодично обстрілює українські передові позиції, випускаючи некеровані ракети з відстані 2-3 кілометрів від цілі. Це відбувається за допомогою кабрування, особливого маневру, коли гелікоптер задирає ніс і випускає ракети по параболі, щоб збільшити їх дальність польоту. Цей метод має низьку точність. Але дозволяє уникнути прямого контакту з вразливою технікою, точність компенсується великою кількістю випущених ракет. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!